Ну і що тут трапилось? Так що, а де строїтелі? Розбивались без документів. Вон там, там ще. Без документів нету. Представляете, территория, на которой Попов высаживал деревья. И работы деревья. Здесь вчера. Прорытую траншею. Выходной день. Газа. Да, вот. Да, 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 да. Я так понимаю, вчера здесь работников не было, да? Вечером были начаты работы. Не вечером, а где-то после обеда. Вот так, наверное, я думаю. Потому что я говорю, ну, сколько? На пару часов. Ну, подвечер. У них ничего нет, кроме технической документации. А куда ж подводится? Вот это вот и сосны эти уничтоженные. Здесь за Будова будет. Дина, если они проведут туда электричество... Причем высоковольтный кадр. Да, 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 да. А сколько вы сегодня встанете? 9 часов, да? Нет, нет, 10. 10 часов, наверное, сколько 9. Значит, знаете что, раз здесь на территории Яруса вот эти действия происходят, значит, это с их согласия, это же они и делают. Конечно. Они не говорят. Да, да. Кто? Да. То есть вы считаете, что действия этих людей незаконны? Да. Причем перед тем было снищено три величезні сосни. И у нас есть заява. Криминальное провадження відкрито, знищено трьох сосен. В цьому місяці це було? Так, так. Десь тиждень назад це ми. Це ви запишіть сюди. Він виглядає скучно. Так, все до 5, 18 години за адресою там Кута, проспект Броварський, так. Да. Мною було виявлено, ви, будь ласка, можете мені допомогти? Незаконні будівельні роботи, пов'язані з... На... Риттям траншеї, так? Да? На зеленій зоні. Ні, а що це написано? На галаші, що це таке за слово? Оце. Скопання. Скопання. Ага, скопанням траншеї. На зеленій зоні. Так. Оце продовження, так? Да? Да. Ну, так, по 18 за адресою від Броварський проспект за... Було виявлено будівельні роботи, а саме викопано, що це значить, траншею, так? Да? Так. Да. Але робітників, які здійснювали роботи на місці, не було.
А як це не було? Вчора, це вчора. А, вчора. Да. Сьогодні. О 10-й я повернулася до вказаного об'єкту. На вам та викли, чи що це? Ну, так, де робітники. Суми 10-го населення повернулося до вказаного об'єкту та виявила робітників, які за допомогою екскаватора копали траншеї. Так, оскільки я вважаю, що дії робітників незаконні, я звернулася до міліції. Все правильно? До міліції. Значить, ні, тут ми можемо написати, що... Хвилиночку, почекайте. По суті, визова, я написав, що угодно. Далі написано, що це нарушено, ви прочитали, написано вірно. І доповняйте все, що хочеться. А про те, що значить, на цій ділянці вже викликали міліцію щодо знищення сосен, обов'язково це пов'язати з попередньою справою. На цій ділянці. Якого це було числа, Ема? Ви не пам'ятаєте, в якого числа це було? В цьому місяці напишемо, щоб не соврати. Ні, ну от ви тільки сіли, це було вже учебний год. Було відкрито. А, так. Да. Та подожди, коли ми визивали да. Міліцію? Було виявлено знищення. Ні, вже напишемо. Ну, давайте. Відкрито, там да. Права. Відкрито. Давайте, так. Да. Відкрито. Як воно, кримінальне провадження? Да. По факту. Провадження. По факту знищення, так? Да. Не знищення, а так, підпало. Знищення. Шляхом. Знищення. Шляхом хімічним. Або хорошо, разом. Вогнем там. Шляхом. Підпалу. Хімічного отруєння і підпалу. Придержу. Придержу. Отруєння і підпалу. Трьох. Найстарших сосен. Найстарших сосен. 100 років я пишу. 100 річних. На цій території. Видишь, как соловьи, ты же знаешь. Песня. Все? Так, подождите, на этой территории. Так. А что номера зазначені, я не бачу тут. Значить, виявлені цей. Вони ж представились якось, якісь документи. Це моя заява, Інна. Це моя заява. Якщо ви знаєте, то... Я вам ничего, извиняюсь, я вам ничего не должен. Женщина пишет объяснение ситуации, которую она увидела. Нет, что вы видели строителей. Тут самое главное отметить, что вы уже увидели строителей. Я не сказала, но 07.09, в 10 утра я пришла сюда и вывела работников, которые копали траншею при помощи экскаватора. Экскаватору копали траншею. Все, что еще надо. Ну и прочитано, смыслив, записано верно. По текстам. Так, теперь что? Мною прочитано, з моїх слів записано вірно. Подпись фамілія ініціалом. Не пишу. Не пишу. Не пишу.
А? Это роют, короче, провода, чтобы была энергия. Где? В магазинах. Ну, типа с коммерцией. И все незаконно. Незаконно? Да. А что, бумаги где-то показывают или? Нет. Нету ни бумаг, ничего. А что, милиция составила хоть какой-то протокол? Ну, они пришли, а рабочие сбежали, спрятались где-то и оставили эту штуку. И... А это что за чувак? Это с милиции. С милиции? Да, типа инспектор пришел разбираться. Это бабулька инициативная группа, да, походу? Вот да, да, да. Ну, смотри, если что там, блин, не знаю, если запишите номер, я живу тут рядом на почте, я тоже... Хорошо, давайте. То есть я в курсе дела.